Багато людей не вміють сприймати себе, шукають недоліки у своїй зовнішності, фігурі та поведінці. І переймаються, що про них подумають оточуючі. У сьогоднішньому випуску ми вас познайомимо із дівчиною, яку багато хто з дніпрян бачив у середмісті. Вона яскрава, епатажна, неповторна та навіть провокативна. Та їй байдуже на гострі погляди перехожих. Марія – дівчина, яку багато хто бачив на вулицях Дніпра. Зазвичай вона привертає до себе увагу перехожих, бо має незвичний образ. Хтось вважає, що її одяг та поведінка неприйнятна. Але вона стверджує, вона не звертає уваги на оточуючих. Мені кортить сказати все навпаки. Я навіть ловлю дуже завелику насолоду від нецензури в свою сторону. Тобі ж, коли мені кажуть спокійливо, о, яка йде гарна дівчинка, мені якось навіть це все одно. А коли мені кричать мати і т.д. і т.п., як кажуть пі, і в мене з'являється посмішка на вустах, та мені дуже добре та гаряче. Марія каже, її образ – це втілення її емоцій та самобутності. Високі підбори, брендовий одяг та купа аксесуарів – те, що вона черпає зі своєї театральної душі. Я бачу себе тільки в такому образі. Мені не кортить вдягати якісь класичні там юбки понижче колін, якісь брюки. Я люблю аксесуари, блиск, сяйво і посмішку на вустах. Дівчина часто стикається з хейтом у свій бік. Її потайки фотографують, сміються та пліткують за спиною. Але Марія не з тих, хто звертає на це увагу. Вона розуміє, що вона така, якою є. І ставати іншою заради схвалення суспільства не буде. Без любові до себе ти не доб'єшся нічого. Тобто, якщо ти піднімаєшся утром зрання з постелі, то вже треба любити себе, і тоді тебе полюбить твій день. Без любові тобі не захочеться нічого робити. Для того, щоб полюбити себе, треба спочатку змалювати ідеальний свій облік у думках і трохи пошагово йти до нього. З дитинства Марія хотіла стати моделлю та підкурювати світові подіуми. Але батьки наполягли на іншій професії – юрист. Вона працювала у великих банківських компаніях та успішно справлялась зі своїми професійними обов'язками. Але вмить зрозуміла – це не те, що її захоплює. В цьому світу я бажаю більш фантазувати, полюбити якісь яскраві кольори, не забувати, що є такий стан, як мрійний стан. І благодаря цьому стану також мрійно йти до реалізації своїх якихось нових бажань. Також часто так буває, що люди мають вроджені особисті родзинки – кривий ніс, веснянки, родимки та інше. Нескладна, незграбна, кривонога, косоока, завжди в дірявих панчохах. Вона була посміховиськом все своє дитинство. Барбара Стрейзанд – жінка, яка завжди вислуховувала від продюсерів та просто перехожих про свої недоліки. Але вона заплющувала очі та сприймала себе такою. І вроджені родзинки не стали на заваді її кар'єрі. Ніколас Войчич – австралійський мотиваційний оратор, письменник і співак, народжений з синдромом тетраамелії. Через цю хворобу він не має усіх чотирьох кінцівок. Одного разу в дитинстві він хотів покінчити з собою. У мене нічого не виходило, але за цей короткий час я дуже чітко представляв картину свого похорону. Ось стоять мої тато і мама. І тут я зрозумів, що не можу заподіяти їм біль, не можу себе вбити. Адже все, що я бачу від батьків, це величезна любов до мене. Врешті він зрозумів, що в нього є шанс бути щасливим, та відтепер і сам мотивує людей та допомагає їм знайти себе в цьому світі. А відома українська співачка Олександра Зарицька не соромиться викладати в соцмережі фото своєї фігури. Про своє тіло вона каже так. Я довго ненавиділа те, що бачила в дзеркалі, ненавиділа до тих пір, поки не зрозуміла, іншою я ніколи не стану.
Тому у мене є вибір сидіти на жорстких дієтах все життя, рахувати калорії в судомах або зрозуміти, що я така, яка я є. Я за щасливе життя, за спорт і солодощі. Психологи ж пояснюють, кожна людина має ставитися до себе з повагою та вірити у свої сили. Чого потрібно відноситись до себе і сприймати себе такими, якими є? Тому що кожна людина – це є індивідуальна істота. Ми дуже різні, ми є набором таких різноманітних якостей, яких у мене є, ні у кого другого немає. Тож, поважайте себе та залишайтесь на позитиві. Марко Ручка, Костянтин Кесар, Юрій Краснощук, Open News, телеканал «Відкритий».